Олег Ніколін, запитання. Зранку о 8 годині на літургії прийняли причастя і поїхали на прощу. То що можна ввечері на літургії 21 годині, той же день, причащатися? Бо кажуть, що у церкві день закінчується о 18 годині. День зачинається о 18 годині. Ну, у 18-й, як у 18-й, день починається від тоді, коли зайшло сонце. Воно по-різному всюди заходить. Наступає другий день. Якщо ви жиєте в літургічним кругом, так як положено, від вечора починаєте день і до наступного вечора рахується другий день, то вечором в 21-й годині можете приймати святе причастя, як уже на другий день. Але коли ви ляжете спати після того і рано встанете і прийдете до церкви, ви скажете, йду я до причастя, бо я то зранку пішов на службу Божу. Нема потреби причащатися в день два рази. Нема потреби. Якщо ви приймете причастя, грім на вас не впаде. Нічого вас не це. Якщо ви їдете десь в паломництво чи ще десь, причащайтеся там і по два рази на день. І по три рази на день. В одній церкві приїхав, в другій, в третій. То інше діло, то і паломництво. Але кажу вам, що коли ви вдома, нема потреби два рази в день приступати до святого причастя. До сповіді можете приступати 6 раз, 7 раз, скільки хочете, поки від себе не надоїсте. Але до причастя один раз. Чи можна жертвувати духовне причастя? Можна. Можна. Тому що Божа ласка, як каже Ісус до апостолів, даром отримали, даром віддавайте. Це те, чим ми повинні ділитися. Так що причастя духовне можна жертвувати. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, як правильно молитися за воїна Дмитра, який пропав безвісти? Як за живого чи як за мертвого? Як за живого? Поки не привезуть тіло і вже буде конкретно знати, що це він загинув, тоді вже молитися як за померло. Поки немає його, молитися за живого. А якщо він помер, а ми молимося за живого, для Бога усі живі. Просто померла молитва, вона означає, що ми вже просимо, щоб Бог простив всі прогрішення вольні і невольні, які людина зробила на цьому світі. А коли людина ще жива, то ми молимося, щоб Господь Бог давав йому силу, здоров'я, щоб приближав його до Бога і так далі. А коли вже вмер, все, запрошення гріхів. Моліться, як за живого, поки не буде, поки не буде тіло, щоб заточно знати, живий чи ні.